Найщасливіший день у житті молодого подружжя перетворився на страшну трагедію. Що насправді відбулося в операційній та хто винен у смерті молодої мами, намагаються з'ясувати родичі. Аналізи в неї були всі ідеальні. То, що вона там на початках мала якісь вірус, знаєте, насморк, щось таке, але все добре було, вагітність проходила нормально. Попала в лікарню, пролежала вона в лікарні 2 дні, тиск падав 135 на 90-95. Ми турбувалися, підходили до лікаря Куляджина Богдана Федоровича, я казала, може краще, робіть щось, щоб з тиском, бо тяжко дитині буде родити з тиском, що робити, радьте. Ні, вона родить, давайте чекаємо до вівторка, вівторок будемо бачити, що робити. Вже наступного дня на контрольному ОЗД майбутню маму повідомили про те, що дитина не має ознаків життя. Після цього ще близько години тривала операція, а вже увечері у молодої жінки розпочалась кровотеча. Вранці, коли навідались родичі, у неї була висока температура. До хворої викликали фахівців з обласного центру. Старший такий приїхав, все, вони її подивилися на УЗД вже в долині, подивилися на УЗД, вони всі там збиралися, говорили. Я питаю, що, щось таке серйозніше, кажіть, що робити? Ні, там серйозно нічого немає, ми заберемо. Якби було серйозно, то вони би моментально що вони би тут забирали. Відреагували, розумієте? Там нічого серйозного нема, влили лише моїй дитині і плазми багато, і багато дуже капельниць, правда, не знаю, які там вже назви цих лікарств. При мені 4 плазми я бачила. Жінку забрали в реанімаційне відділення обласної лікарні близько 17-ї години. Завідувач повідомив родичам про її критичний стан і що потрібна термінова операція. Потім всі лікарі, оці, що вони зібрали цю бригаду на операцію, вони думали, що там є, що будуть удаляти її органи жіночі. І вони нас закликали і казали, ніби, що нам робити. Жінка молода. Я кажу, ви спасете нам дитину? Кажу, вона має вже дівчинку, хай буде вже одна дитина, ви нам її спасіть. Він каже, добре, якщо ми оперуємо, каже, то якщо там бачимо проблему, то видаляємо. Проблема була не в тому. Проблема була внутрішня кровотеча. Внутрішня кровотеча, і я не знаю, розумієте, я дотепер не знаю, в чому проблема, бо, кажуть, органи всі відмовили. Її зразу після цієї другої операції, зразу під штучні легені, казали, що там з нирками дуже проблеми, але з нирки вони тоді не думали, вони вже підключили легені. Пізно ввечері 17-річна хвора померла. Її смерть покрита таємницями. Родичі та сусіди запевняють, що вагітна не скаржилася на здоров'я. Вона росла здоровою, жвавою, веселою дівчинкою, щоб якихось патологій в неї було, щоб хворіла, ми навіть не чули в сусідстві. І коли вона ходила вагітна, вона дуже гарно виглядала, була весела, здорова. Тим часом розлючені долиняни зібрали мітинг під пологовим відділенням Долинської райлікарні. Більше сотні людей стурбовані незрозумілою смертю молодої дівчини та вимагають покарати винних. Заспокоїти мітингувальників прийшов головний лікар. На більшість запитань відповідей дати не зміг, пояснивши, що перебував у відпустці. З понеділка, з дозволу. Якщо ми будемо офіційно мати дозвіл батьків, то чекайте. Ну офіційно давайте. Це має написано бути. І поки йде слідство, не можна ще нічого розголошувати. Розумієте, як буде офіційно, тоді вже будемо офіційно говорити. Новонароджена дівчинка здорова та почувається добре. Наразі нею опікуються батько та бабуся. Найближчим часом її планують охрестити іменем, яке для неї обрала мама.